Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Уже, напевно, 6.20. Скоро буду вільтну, що мені осталося. Я вилетіла з душа, 5.15 ста, собачок покормила, водичку поміняла. Погода така хмура і видно йшов дощ, тому що все мокре, але поки його нема, дівчатки. Я ж бистро милася і намастила своє личко оцим кремом, дівулі. Ну, це дійсно крем, тому що, дивіться, у мене, я його ж от дурі багато мастю. Дивіться, намастила от ручку, як я би я рукою не крутила, дивіться, як вона. Перше, ну, я люблю, щоб лице блистіло, чесно. Хто, звісно, не любить, є другий крем. Але для мене сяйво, це, ну, напевно, на першому місці. Я люблю, щоб моє личко блистіло. Плюс, дівчатки, подивіться на мої губки, да? Вчора вони ще були підпухші, а ну сьогодні, як вони вам? Подивіться, бабочка трошки є. Кремчиком личко намастила. Одним словом, дівулечки, от як би я вам не крутила, але це в мене, ну я люблю, щоб воно блистіло. Так, ну хорошо, про крем ти розказала, про собачок розказала, дівчатки, сьогодні третій день після операції. Я вам кожен день, я показую вам і до, і во время операції, і після. І хочу вам сказати, дівулі, сьогодні третій день. Глазки в мене, вони в мене повністю відкрилися, все, що мені мішається, зверху пластир. Дівулі, ви помните мою проблему? У мене перед операцією доктор брав віку пінцетом, натягував її аж сюди. Дівулі, мені аж непривично, що от тут видно мої віки. Я не вірю, що їх видно. По-перше, мені так хорошо на глаза. Ви навіть не представляєте. Я думала, будуть синяки, але вони ото-то появилися, вони вже і пропадають. Я так думаю, поки мій доктор зніме пластир, у мене й синяків не буде. Дівулі, я вам хочу сказати, це, я думаю, що практично у кожної жінки є проблема. Їх обрізати – це полчаса. От дивіться на реабілітацію, подивіться на мене. Звісно, ночі я не знаю, може я і сплю личком подушку. Все, що мене безпокоїло вчора, це в мене чесався дуже глаз, дуже. А так супер. Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Кокос гром, боже, як вони виривають ворота. Я тільки виходжу з дому, виривають ворота. Дівчатки, слухайте, у мене прямо помінялося лице. Оце очі відкрилися, я вам говорю, ну ви взагалі світюльку не узнаєте. Слухайте, дівчатки, сьогодні погода така вітряна, як у мене прическа. У мене сьогодні на голові хто куди урвав. Ну, легкий дурдом, він завжди у моді, дівчатки, ну ви розумієте. Вітер дує з України, да, я оце завжди говорю. Вітер дуже холодний, дівчатки, на дворі холодно. Ночі був дощ, тому що машина вся мокра. Слава Богу, що я ще не помила, вчора хотіла її мити. Дівулі, ну, несмотря на цю вітряну погоду, ви знаєте, да, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. І щоб ви ще знали наші мислі матеріалі, дівчатки, якщо ви утром тако зробили потягузьки, говорите, боже, все буде добре, по-другому не буде ніколи ніяк. Даже чуєте, пташечки вам говорять, добрий ранок, хорошого дня. А, ілі вони, напевно, в шокі від моєї причосочки, дівчатки, ну, дійсно, ну, хто куди урвав. Я така шустра, знаєте, третій день після операції можу робити вже всякі движення по-всякому. Дівулі, ну хочу вам сказати, що на дворі 8 градусів. Ну дуже прохладненько, да. Треба не то, що кофточку одягати, а й курточку. Ну в мене, якщо вдруг, що в нас в корпусі тепло, а так кофточку, штанішки, ну ви знаєте, спортивний одяг, кросовки Віолетта, кофточку, я не пам'ятаю, де я її брала. Ну не буду брехати, ну не пам'ятаю, де я її брала. Одним словом, любі мої друзі, дивіться, ну гімнастикою я вже голову, сьогодні в мене третій день, вже хоч трошки можу, але хоча б тако, знаєте, ну ці движення вже будуть. Дівчатки, давайте так сьогодні буде в нас. Сьогодні у нас будуть так раз, два. 3, 4 і работає права ножка, дівчатки, тому що день починається з правої ножки. Любі мої, несмотря на цю погоду, ви знаєте, настроєння, агонія, ганьочок. От як ви себе настроїте з дому, так воно буде. От якщо я вийду з мордякою кислою, от така в мене буде робота, от такий в мене буде день. Господи, щось не йде, не мужчина, не жінка. Обично це время, у мене хоч мужчина, жінка йде, а це нема нікого. Ну, несмотря на те, що нема мужчини, жінки, дівчатки. Ми завжди робимо движення, і саме головне з правою ножкою. До чого веду? От якщо я виходжу з кислим личком своїм, да, от такий у мене буде день. Ні роботи не буде, нічого. Ну робота це ладно. Отаку буду буркати весь день. Ну я виходжу з улипкою. Добрий день, хорошого дня, прекрасного настрою, несмотря на цей вітер, на це все. Любі мої, мира, добра, цілую, обнімаю ваше світло. Боже, дівчатки, погода, прическа, тільки що такий взрив був. Мене аж дух перекриває, я тільки що сідаю в машину вже виїжджати. Воно як удар, ну дуже був дуже сильний взрив, дуже. Боже, в мене перекриває дихання, руки трусяться. Фу, я взагалі, чесно, воздушна тривога. Ну був дуже великий взрив, ну дуже. Машину тільки дух колотнуло. Фу, чесно, наскільки я така сильна, наскільки я зараз, мене все труситься прям. Ну, боже, я навіть боюсь сідати їхати, чесно, просто боюсь їхати. Ну, напевно, поки не закінчиться воздушне, я нікуди не буду їхати. Чесно, дуже. Ви чуєте?
Сейчас чути, чути, летить. Летить, летить, летить. Чути вам, да? Фу. Мамочка! Так, любимо, я вроді тривога закончилась, не було три прильоти, такі серйозні прильоти. Представте, а як там наші хлопці? Я сюди така, Сашунька, як ти? Він сюди мені каже, все добре. Я кажу, добре, дивіться, що в нас робиться. Це взагалі, чесно, я не знаю, я взагалі... Боже, я їду, я вам клянуся, я їду і взагалі не розумію, що може бути. Дівчатки мої, мальчики. Боже, як я вам завжди говорила, треба жити сьогодні щастю секунду, тому що ми не знаємо. От виходиш з дому і не розумієш, сядеш ти в цю машину чи не сядеш. Вийдеш ти з неї чи не вийдеш, чесно. Я вам клянуся, я настільки злякалася, от мені все время кажуть, що воно зараз десь бахне переді мною. Но тим не мене, я їду на роботу, тому що вдома можна зійти з ума. Любі мої, ви знаєте, в мене канал позитивний, але я про плохи дуже плохо, коли. Ну це вже не можна мовчати, це вже нема куди. Хочу побажати всім мира, добра, позитива. І таке дійсно з правої ножки треба їхати на роботу. Боже, наче тільки що сміялася, улибалася, да, хороший день, гімнастика, і тут на тобі. Ну все буде добре, все буде добре.